Instagram. Всім привіт, привіт, чемпіони. Чекаємо, поки підтягнуться люди. Знову ж таки, позапланова трансляція. Позапланова. Ми з вами будемо сьогодні розмовляти не на саму цікаву тему. Інстаграм не пише, зачекайте, ми повідомимо читачам, що можна приєднатися до перегляду вашого відео. Чудово, чудово. Дякую тобі, Інстаграми. Дякую, Інстаграм. Дякую, Фейсбук. Сподіваюсь, тема сьогодні буде цікава для огляду. Нещодавно я спілкувався з людиною, яка проживає у Чехії, і там справді ситуація з коронавірусом дуже таки серйозна. О, сьогодні спілкувався ще вечором з людьми зі Львова. Привіт-привіт, чемпіони. О, ситуація з коронавірусом теж не само, як то кажуть, прикольна. Та? Багато черг, багато різного. Ну, хаос, паніка, тобто це зрозуміло. Давайте зараз ми подивимося з точки зору фітнесу і здорового харчування, оскільки дуже багато запитань мені поступає від вас. Ви дуже класні, тобто від учасників клубу в більшості. Ось, деякі учасники клубу навіть дякують. Вони кажуть, що їм харчування допомагає підтримувати свій стан. Я щиро дякую, що вони це цінують. Але ми сьогодні будемо говорити про те, чи насправді фітнес та здорове харчування, нутриціологія може підтримати наш імунітет в стані збалансування. Тобто, які чинники можуть максимально нас підтримати? Які кроки нам варто зробити для того, щоб підтримати? А дехто каже, типу, та мені там 20-30 років, це все рівно. Тобто, я буду мати імунітет і все буде круто. Наприклад, я не можу сказати, що з легкістю очікую. Та я не знаю, хворів я коронавірусом чи не хворів я ним, але тобто я розумію, наскільки ця хвороба виснажує, оскільки в мене в клубі є молоді учасники, які мають приблизно 32 роки, 33, то їх положило на тиждень. Вони цілий тиждень лежали, такі були виснажені, дуже багато енергії вони втратили. Ось, я з ними спілкувався, був на пульсі, тобто в середньому тиждень часу люди виходять з цієї паніки. Молоді, 30 років, 33 роки. Ось, зараз вони відновлюються. Там у них харчування було до того збалансоване, і після того харчування в них було теж збалансоване. Тобто вони максимально збалансовували свою їжу. Ось, ми з ними робили все можливе для того, щоб підтримати їхній організм. Ми робили все максимально, щоб забезпечити йодом, селеном, цинком. Я потім розповім, для чого, які мінерали вони використовували. Ось. Але в будь-якому віці нас може це бути навіть гірше, ніж грипа. Та? Один раз в моєму житті, я пам'ятаю, в мене була дуже просто висока температура, близько 40, мене скручувало. Та? І я відчував дуже сильну таку апатію в тому. Це в мене було отруєння, тобто апендикс, відповідно, він розірвався і пішло забруднення організму. В ці моменти я не думав, що може бути настільки важко. Наскільки ми собі можемо уявити, так, болі можуть бути різні. Але давайте зараз подивимося по самому аналізу, та, от як учасники клубу проходили коронавірус, так, і як учасники не клубу його проводили. Тобто, в мене є дані якраз з двох сторін. Є фішка в тому, що багато людей думають, що імунні клітини, вони все за них владнають. Насправді, є легке блокування імунних клітин. Або гіперфункція, тобто гіперфункція імунних клітин. Я пам'ятаєте, нещодавно записував трансляцію, в якій розповідав про глікокалекс. Це така плівочка, яка захищає наш ендотелій в наших судинках. Ось. На мій погляд, якщо, наприклад, ми з вами споживаємо велику кількість харчування, Instagram, Facebook, привіт-привіт, привіт, тобто в нас немає інтервального, наприклад, голодування, там ще якихось періодів, ми можемо отримувати маленький дисбаланс. Тобто в нашому організмі може відбуватися такий момент, що постійно є глюкоза в крові, а якщо постійно є глюкоза в крові, ми постійно руйнуємо глюкокалекс. Як нам говорять вчені, тобто ми можемо мати такий дисбаланс в глюкокалексі постійно, але тут є все-таки зрозуміло, чому цей глюкокалекс, наприклад, він, як то кажуть, втрачає свою функцію. Наприклад, коли в нас є якийсь запальний процес або якийсь перегин, цей глюкокалекс захищає також протеїни, які транспортують, вони не можуть проникнути в епітелій.
Ось. Але як тільки якісь захворювання, запальний процес, або, можливо, велика кількість глюкози, так, на постійній основі, це теж рахується міні-стрес. Імунні клітини, тобто все вмикається і може проникати дуже легко в епітелій. Тобто цей гліококалекс, він нас, як то кажуть, захищає. З точки зору еволюції, хто в неї вірить, хто не вірить, не знаю, це дуже класно. Тобто ми з вами захищені, ми з вами маємо момент, коли, там, наприклад, знаєте, як патруль, якщо поліція їде, її всі мають пропустити. Ось десь така фішка і є в нашому організмі. Досить таки недавно почали дуже пробувати цей про гліококалекс інформацію. Дуже велика кількість інформації була невідома спочатку про нього. Але також виявили, що рівень саме гліококалексу, тобто вони проводили аналіз, я не знаю, як це називається процес, так? Вони проводили саме в судинах повністю, коли збільшували глюкозу учасників і зменшували глюкозу. Справді гліококалекс зникав. Ось. Коли буде хронічне, це тоді, коли ви, наприклад, споживаєте в вашому рівні постійно високий цукор, і ви постійно, як то кажуть, зменшуєте цей гліококалекс. І імунні клітини тоді працюють наповну, ну, в плані вони можуть проникати завжди. Але цей процес буде пошкоджувати всі імунні процеси, тобто занадто багато холостих викидів буде в нашому організмі. Тобто виходить дисбаланс, це якби не критична доза, так, наприклад, не критичний момент в нашому організмі, коли є гліококалекс пошкоджений, але ми отримуємо такий своєрідний стрес. Тобто стрес на фоні цього, давайте зразу от порівняємо, так? Стрес ментальний, коли ви кудись там направляєтесь, запізнюєтесь на автобус або просто щось робите незрозуміле, так? У вас стрес ментальний, тобто кортикоїдний стрес. Астматики мене зрозуміють. Люди, які мають астму, тобто їм, як то кажуть, в першу чергу не потрібно стресувати для того, щоб в них не було припадків астматичних, так? Тому що нейромедіаторні сітки працюють в такому напрямку. Ось, але що, чому так трапило? Щось пішло не так, щось пішло в запальний процес. Тобто йде боротьба своїх власних імунних клітин з організмом. І виявляється, що це може відбуватись постійно в нашому організмі. Тобто сам коронавірус, він, якщо ми вже дивимося велику кількість про нього інформації, тобто як він діє, ось як він там перешкоджає, тобто ми знаємо, що буде друга хвиля, і чи реально справді підготуватися? Наприклад, я в вашому зараз розумінні, та, щось доношу про коронавірус. Насправді не знаю інформації, як я буду його сам переносити. Так? Але знаю, що ми можемо зробити з точки зору нашого організму. Тобто, як ми можемо його підтримати, давши всю необхідну базу нутриціології в організмі. Ну і, звісно, фізактивність. В першу чергу з клієнтами клубу, які мені написали ростик, в мене ковід, тобто ми в сім'ї зараз захворіли. От, ми маємо, типу, що маємо робити, так? В першу чергу я відмінив навантаження фізичні, тобто не потрібно додавати додатковий стрес для організму. Тобто навантаження, які проводять учасники клубу, вони трішки відрізняються. Щоб ви розуміли, навантаження йдуть більше в фазі анаеробного стилю. Анаеробний стиль – це такий стиль, який працює на невигідному використанні глюкози в нашому організмі. Ось такий процес відбувається постійно. Невигідне використання глюкози, що я маю на увазі? Наприклад, уявіть собі, що в нашому організмі є клітина. Це така маленька ферма, та? На ній все там будується, очищується, є калій-натрій насос, який працює, своєрідні викиди нам допомагає збирати з клітин. І в нашому організмі, якщо ми візьмемо зараз до уваги повністю організм, так? Ось, є такий процес стабілізації, тобто гомеостаз. Привіт всім, чемпіони. Привіт всім. Не знаю, як мене чути. Чути мене чи не чути мене. Так, Фейсбук, Інстаграм. Привіт. Є в нашому такий період гомеостаз. Тобто, і в даному проміжку ми працюємо з киснем в більшості випадків. Та? Але деколи ми виходимо в руйнування невигідне використання глюкози. Це нормально. Ми з вами маємо два типи адаптацій. Уявіть собі, якби мали лише там використання в митохондріях одного процесу аеробного, тобто лише з киснем. Десь не вистачило нам кисню там на 60 секунд, все, ми померли. Тобто для мозкових клітин, так, це дуже критично. Тобто в нашому випадку кисень потрібен, але для того, щоб організм, м'язи, тобто скелетна мускулатура працювала, нам не обов'язково його. Ми можемо використовувати, наприклад, можливо, ви чули, лактатне закислення, так? Працювати з лактатом. Це якраз от побічний ефект того, що глюкоза використовується невигідно. Ми отримуємо, наприклад, АТФ. В митохондріях нашого організму ми отримуємо АТФ. Всі це знають.
Ось. І ця енергія, вона потім обмінюється. Ми, тобто, попадаємо в своєрідний обмін енергії. Це дуже круто. Але коли нам не вистачає кисню, ми переходимо на цей невигідний анаеробний стиль. Це дуже крута штука. Ми з вами запускаємо глюкозу, отримуємо не 32 АТФ, як, наприклад, при аеробному, а отримуємо лише чистими, там, по ходу виходить 3. Якщо я не помиляюсь на всі процеси, тобто виходить 4, але одна забирається. 2-3, тобто ми отримуємо чистим АТФ. Але ми також отримуємо забруднення, закислення організму. Тобто наші буфери потребують очищення. Ось. І цим займається якраз печінка, цим займаються наші органи. Вони допомагають позбуватися лактатного закислення, лактату. І в ці моменти, щоб ви розуміли, коли ми з вами маємо вже певний стрес, коли у нас підростає температура, коли ми вже з вами відчуваємо втому і робити якісь тренування, думати, що це принесе нам користь, особливо анаеробний стиль, тобто аеробний, ще якось походити там трішки, розігнати кров, можливо. Повністю будуть погоджуватись з тими людьми, які будуть це підтримувати. Але робити анаеробний, тобто випадати в закислення свого організму, приносити стрес. Навіть якщо на цьому фоні буде підніматися потім гормон росту. Навіть якщо на цьому фоні потім буде підніматися дофамін, ви будете трішки отримувати релакс. Але це ніякому разі нам не буде допомагати. Тобто, що, як я, наприклад, захворію коронавірусом, я, наприклад, не буду тренуватися, як мінімум, в цей проміжок часу. Так, як робили учасники клубу сексуальних тіл, тобто вони, коли мені прозвітувалися, в них навіть не було сили насправді тренуватися. В них не було сили тренуватись, тому що ейфорія, вона просто зникла. Ви розумієте, та людина не відчуває запахів, людина вона в стресі, тому що коронавірус щось таке нове, це не просто перехворіти грипом. Ось. І харчування ми старались дотримуватись максимально по калію магнію, та, щоб максимально працював організм. Додавати також, звісно, якщо харчування повинно бути в натрій калієвому насосі, тому що потіння відбувається все-таки набагато частіше, втрачається велика кількість натрію. Можливо, ви знаєте, як ви були в моєму клубі, що є натрій-хлор насос такий. І мені дуже кортить завжди відключати сіль учасникам клубу, та? Тому що я її шукаю в інших продуктах. Але в ситуації з коронавірусом я б на вашому місці підтримував себе, долучав собі солі трішки. Та? Я зараз поясню, чому. Імунні клітини, вони, от фагоцити, наприклад, так? Якщо розібратися от в самій системі, вони затягують і своєрідним хлором вбивають. Тобто є там клітини, які виділяють перекись своєрідну, та вони типу очистку роблять. Ось. А є, які хлором добивають. Ну, тобто хлор необхідний для імунних клітин. Ось. В ці моменти я б на вашому місці все-таки не закидувався сіллю, щоб ваша лімфатична система пригала по калій-натрійовому насосу, та? Ось, щоб ви там просто розпухали водою. Але все ж таки дозу солі на вашому місці я би все-таки використовував. Там чайну ложку, 5 грам, це десь буде, долучав в раціон. Звучить справді дивакувато. Ось. Але хлор, він необхідний для захисту. В пустому, буденному такому житті, коли ви не тренуєтесь там кожних 2-5 годин, коли ви сильно не потієте, можна компенсувати кількість натрію з продуктів харчування. Оце реально можна. Але коли ви харчуєтеся, доброго здоров'я, Катерина, доброго здоров'ячка. 11-та година, розумію, всі сплять, всі будуть, можливо, дивитись в записі, можливо, в Ютубі це відео. Але в цьому відео я хочу розповісти про те, як я буду, наприклад, як я бачу зараз по учасниках клубу, що їм допомагає при боротьбі з коронавірусом, там приблизно діапазон 29 років, 35 років, був мужчина 55 років, тобто в клубі ми їх підтримуємо. Та? Які кроки ми вимикали для того, щоб максимально допомогти? Якщо хтось буде дивитися, та? Аліми, Олександре, Константин, якщо ви будете дивитися зараз це відео, я, як то кажуть, говорю всю правду. Якщо я десь бачите брехню, зразу мені пишіть. Ось. І по харчуванню в мене не було педантичних якихось підходів до цих людей. Правда, що не було, тому що, розумієте, коли є такий стан, їсти щось, просто запихати в себе немає змісту. Мені важливо, щоб вони забезпечували себе калієм магнієм. Тобто магній ще куди не йшло, там, з горішки можна взяти. Великий концентрат калію в зеленолистових насправді знаходиться, але його видобути з звітом, ну, потрібно старатися, потрібно жувати, витрачати енергію.
Що ми тоді робили? Та ми брали і долучали смузі. Тобто деякі учасники зараз спеціально їм вмикають смузі для того, щоб в крайньому випадку вони могли собі використовувати інгредієнти, які в них прописані, на смузі, режим смузі. Тобто з водою собі розбавляють і п'ють. Та ми втрачаємо клітковину. Та ми розбиваємо целюльоз, та ми не отримуємо повного забезпечення клітковиною нашої мікробіоти. Але, вибачте мене, тобто є певні критерії, по яких ми маємо йти. Якщо все-таки людина, я бачу, що, наприклад, мені пише Ростик, там, під час коронавірусу у мене помінявся повністю туалет, я вже взагалі маю пронос або запори, тоді ми вже з ними починаємо проробляти по-іншому. Та? Ми починаємо діяти на наповнення клітковини. Тобто організму тоді буде необхідно долучати, наприклад, висівки, так? Плюс додатковий вітамінчик і тому подібні речі. Це дуже круто. Це дуже круто, але це все робиться в процесі, тобто в процесі адаптації. Деякі учасники клубу, які приходять, вони приходять для того, щоб свій організм зробити сильніше. Думають, що якийсь лікар, чи, можливо, якийсь дієтолог, чи нутриціолог, він скаже, та, я вам можу зробити ваш організм сильніше. Насправді ні. Якщо так людина говорить, лише одна людина може зробити вам сильніший ваш організм. Це ви. Це ви можете зробити, тому що ви вже з ним живете стільки-то років, хтось 30, хтось 20, хтось 15, хтось вже 50 років. І ви маєте розуміти, що ніхто краще за вас не знає ваш організм. В першу чергу, так? Ви можете консультуватися з дієтологом-нутриціологом для того, щоб він розрахував всі мікро-макроелементи, нутрієнти, тому що, наприклад, функція щитовидної залози дуже буде важлива, щоб ви розуміли, що щитовидка в нашому випадку буде відігравати роль метаболічного буферу. Тобто ми будемо або в катаболізмі, або в анаболізмі, тобто буде працювати симпатична нервова система, або парасимпатична нервова система. Так? В симпатичній, коли ми будемо вибухати в стрес, а парасимпатична, коли буде забезпечувати наш організм в стані своєрідного такого спокою, гомеостазу, буде вмикатися більше активна перистатика, тобто ми будемо більше засвоювати елементів для нашого організму. Оце буде круто. Ось. Якщо ви подивитесь на ваш організм, і ви знаєте, де у вас є косяки, де у вас є слабкі ділянки. Наприклад, я знаю, що в мене є слабка ділянка, це коливання цукру. Ще з дитинства, коли я народився, в мене був такий, як то кажуть, значок, так? Тобто я народився 5500, і в мене значок, що може бути діабет. І вуаля, це, в принципі, мій такий один з мінусів. Плюс в мене немає апендициту, та? В мене там була операція ще на варикоцелу і тому подібні штуки. Тобто я зараз знаю, що в мене є, як мені підтримати мій організм, наприклад, на фоні там, тих ситуацій, які в мене є. Є учасники клубу, які справді мають важку ситуацію, тобто в них там гіпофункція щитовидної залози, в них недостатність, наприклад, цих гормонів щитовидки. Та? Гіпофункція, якщо взяти саму по собі, вона може збільшуватись, але гормони можуть бути в нормі, та? Вона ще виконує свою функцію. А от є гіпофункція, яка просто робить деградацію, там, наприклад, тироксину. Ось, після того, як деградує тироксин, ми не можемо мати тріотеронін, він активовується просто в клітинах. Щоб ви розуміли, давайте така система в нашому організмі є, так? У вас є щитовидка, вона знаходиться, в самі знаєте де, ось, в цьому в цій ділянці. І ви, коли починаєте робити якийсь процес, наприклад, у вас де там вмикається парасимпатична система, ви починаєте більше засвоювати, так? У вас вмикається щитовидна залоза, тобто гіпофіз відправляє гормон ТТГ. Цей гормон торкається, дає такий сигнал вашій щитовидній залозі. Давай продукуй мені гормон тироксин. Щитовидна залоза приходить і каже, вау, все, я формую гормон тироксин. Вона формує гормон тироксин, він потрапляє в кров, і потім з допомогою кровотоку він вже в клітинах-мішенях активовується, в тріотеронін. Тобто атом йоду відвалюється, і в нас залишається три атоми йоду. Тріотеронін, тобто був тироксин, а це став тріотеронін. Бомба, просто, правда? І в ці моменти, коли ця функція десь зламалась, особливо те, що я говорив, гіпофункція, коли росте сама щитовидка, це зламався контакт. Наприклад, тироксину може бути багато, його не ловлять рецептори. Та? Тоді ТТГ-шка виростає для того, щоб давай, роби ще, бо ми не ловимо тироксину. Так? І піднімається саме рівень ТТГ, і потім щитовидка починає мати таку гіпертрофію, вона починає рости. Ось, це така своєрідна, ну не сильно поміха для людей. Поміхою буде для людей, коли є гіпофункція, але сам гормон тироксин працює через дупу.
Ну так, скажу як є. Як це працює через дуб? А це в більшій кількості жінок. Тобто, коли вони приходять, метаболізм просто зломаний. Щоб ви розуміли, от ви берете, купуєте якусь іграшку або купуєте щось. От в дитинстві я, наприклад, не любив розбирати речей, тому що я знав, що потім їх не зберу. Уявіть собі, ви купили якусь річ, ви її розбираєте. І ви потім не можете її зібрати. Ось така фішка відбувається якраз в організмі. На фоні тероксину, тобто, коли зламується тероксин, тобто активація його може не проходити в клітинах мішенях, тобто не відбувається формація тріотероніну, і пам! Тобто, що б вони робили, якби жінка там не пробувала худнути, в неї буде повна срака, тому що немає йоду для того, щоб продукувати, наприклад, ну, а дефіцит йоду, ви знаєте, дуже великий, так? Деякі кажуть, ну все, я там починаю їсти йод, там в мене йодомарин, я вже закидаюсь трьома пігулками, ну сідаю, як на наркотики. Але ніхто не думає, що для активації тероксину, який формується на фоні тегатомів йоду, потрібен селен для того, щоб активувати в клітинах мішенях той тріот, тероксин в тріотеронін перевести. Ніхто про це не думає. Тому багатьом учасникам клубу я прописую саме йод із селеном. Тобто я не прописую це в пігулках. Це робиться з продуктів харчування чемпіона. І це є повага до самих себе знати цю інформацію. Якщо ви цього не знаєте, значить ви будете потрапляти на супердієти, де будете пробувати худнути і робити тому подібні речі. Ні, так не буде діло. Ви маєте знайти слабку свою сторону і підтримувати себе. Я не експерт по коронавірусу, я не знаю, як він працює, я не знаю, як він функціонує, я навіть не знаю, чи я хворів ним, чи не хворів. Тобто я знаю, що зараз зростає епідемія, я можу будь-який момент захворіти. Я знаю свої косяки, та, по моєму організму, які мені варто звернути увагу. І ви собі візьміть на листок і випишіть ваші косяки. В кожного з нас, яка б не була фітнес-няшка, здорова людина, є відхилення. Моє відхилення – це клікірований гемоглобін, може бути, так, або глюкоза. Відхилення, які ще в мене ведуться з дитинства, з підліткового мого віку, так, тому що цей момент в мене є самого народження така схильність. Ви ж знаєте свої. Добре, ми розібралися трішки хоча б, які моменти можна підсилити, так, якщо ви вже озброєні цією інформацією, ви вже це підсилите. Бо якщо ви б цього не знали, я думаю, вам би було все рівно. Ну, тобто ви б далі шукали якісь дієти, харчування. Вам потрібно зробити так, щоб ваш організм почував себе в енергії. Щоб він не забирав у вас сили і не просив вас про каву, про додаткові якісь сухарики чи якесь тістечко. Вам потрібно, щоб організм сам палав енергією. Це зробити найважче. Найважче зробити. В більшості випадків клієнти, які до мене приходять, тобто, я завжди відсію клієнтів, от приходять вони на місяць, щоб пощупати, так? Як правило, я зразу пишу, що вони будуть випадати на вихід. Тобто я буду їм стратегію на місяць і потім з ними завершую. Клієнти, які приходять до мене більше, ніж на місяць, на 3 місяці, наприклад, так, в клуб, я з ними будую стратегію, і в перший місяць входить зробити людину більш енергійною. Я розумію, що багато жінок, багато чоловіків бігають за вагою, так? Я завжди кажу учасникам клубу, вага – це буде останнє, що нас цікавить. Якщо ви не знаєте, що таке вісцеральний жир, якого відбувається накопичення, в яких степенях він може приносити, наприклад, пошкодження в організмі, так? Я трішки поясню, або записую відео, бо в мене в клубі є велика база знань, тобто люди собі її переглядають і стають більш свідомими і кажуть, блін, Ростик, мені треба цей місяць просто скинути талію і максимально підтримати організм, дати йому більше енергії, адаптуватися. І люди за місяць часу, блін, ви не повірите, вони виходять в рівень ефекту такого типу, вау, в мене стільки енергії, в мене стільки всього, я раніше цього не мав, в мене хтось її вкрав, чи де вона була ця енергія? Я її просто не бачив, я її не відчував. Навпаки, я старався заливатись кавою, бо в мене її не було зранку. Які там бізнес-проекти, про які там супер-класні прориви в житті, якщо немає енергії навіть сходити в туалет зранку або прийняти душ. Про що йде мова? Тобто, з цього стану ми маємо виходити. Тобто, деякі учасники клубу мені пишуть, блін, Ростик, я вже 2 тижні, ну я відчуваю, що в мене є енергія. Я відчуваю, що я вже вночі нормально сплю, я не розбуджуюсь просто так від інсулінорезистенції там в 4-й ночі, резистентності в 4-й ночі, так. Тобто є люди, які просто захоплюються цим. Та, можливо, на вазі в них стоїть процес, в талії вони спускаються, вони йдуть, вони прогресують. Тобто в нашому випадку в перший місяць, перші 2-3 тижні потрібно підняти свою енергію. А піднімати енергію, ви знаєте як. Нам потрібно забезпечити всі слабкі свої сторони. Наприклад, ожиріння по печінковому типу. Що потрібно цій людині? Гепатоцити, які знаходяться в печінці, які вони переповнені, тобто вони вже там вивалюються. Тобто печінка стає жирною. Великий концентрат фруктози. Люди кажуть, все, я піду на фруктики, мені буде добре. Блін, ну вибачте мене, на які фруктики ви підете, якщо фруктоза буде
проводитись, метаболізуватися через печінку, яка вас і так в ожирінні, і в даному випадку будете ще більше отримувати жиру. Тому що це фруктоза, наприклад, вона не буде потрапляти в ваш організм і потрапляти зразу в кров. Вона буде метаболізуватися в вашій печінці. Тобто, завжди подивіться на дві сторони. Та? Можливо, діабетикам воно і добре. Та? Вони собі фруктозою закидуються, і вони не мають прямого контакту. Не піднімається глюкоза в крові, тобто вони бачать це по показнику по глюкометру. А що ви будете? А, в Фейсбуці погано чути, Вадим, ух, нічого собі. А що це в мене такий косячок вийшов? Ну, давайте я буду тримати, добре. Сподіваюсь, зараз добре чути. Ого, Вадиме, чудово, дуже дякую вам, дякую, радий теж вас бачити тут. Ось, Фейсбук привіт, Інстаграм привіт, бомба, рухаємося вперед. Тому, будь ласка, підйом енергії, максимальний підйом енергії – це перше, що вас має стосуватися. Будь-яких людей, жінки чи хлопці, так? От давайте ще завершу про печінкове ожиріння. Печінкове ожиріння – це багато людей відносять, типу, як поржати, знаєте. Але це накопичення старального жиру. Добре, ви скажете, ну що тут їсти, цукор? А ви знаєте, що таке цукор? Цукор – це якраз глюкоза і фруктоза. Тобто, в будь-якому випадку ви будете давити на свою печінку. Я б на вашому місці робив один процес. Якщо ви не діабетик першого типу і, в принципі, шансів впасти в гіпокому у вас немає, у вас буде підтримувати глюкагон, наприклад, гормон підшлункової залози, контргормон інсуліну, тоді все нормально. Просто в мене є учасники клубу, жіночка прийшла з діабетом першого типу. Є ще один учасник з діабетом першого типу. Я не можу їм дозволити падати нижче по глюкозі, тому що їхній глюкагон не підтримує, на жаль. Їхній глюкагон не працює на повну, як то кажуть, потужність, тому що підтримка процесу глюкози, наприклад, коли, по-моєму, харчування забезпечує людей всі, глюкоза, звісно, що впаде. Десь приблизно через день вона вже буде низька. Але для того, щоб підтримувати, так, Катерино, все збережеться. Для вас все збережу у Ютубі, ще буду заливати копію. Подивлюся, Ютуб може буду заливати, може ні, під настрій. Ось, добренько, так. Є діабетики першого типу. І в них цієї функції, наприклад, глюкагону немає. Я їх веду, я не можу їм дозволити падати в гіпокому постійно. Наприклад, є жіночка, в якої просто збитий метаболізм вщент. Розумієте? Високий цукор, діабет першого типу вже 16 років, метаболізм винесений повністю. І будь-який перегин приносить гіпокому. Тобто починаєте слабкість, тіло стає холодним і починаєте вимикання людини. Тобто це стан, який ви не маєте себе доводити. Якщо ви не діабетик першого типу, відповідно ви цього себе доводити не будете. Але в будь-якому випадку ви можете скидувати собі вуглеводну складову. Не забувайте забезпечувати себе всіма вітамінами, мінералами. Не з таблеток, прораховуйте все, вчіться це зарахувати. Добре. Візьміть собі в гуглі, подивіться хоча б норми і шукайте ці норми, збалансовуйте. Хто був на моєму відеокурсі, там 15 відеоуроків, буквально там за 15 днів люди проходили, вони казали, блін, в мене відкрилися очі. Вони раніше цього не знали. Вони кажуть, як це інші люди зараз не знають, а я це знаю. Мені, кажуть, навіть якось соромно. Це круто. От, наприклад, Катерина це бачила, вона зараз проходить цей курс. Люди велику інформацію десь втрачають в Ютубі, можливо, яку пошлаку, так, немає концентрації якоїсь. А там люди черпають єврознання, це дуже круто. Тому якщо ви не були ще на цьому курсі, ви обов'язково подивіться його. Зараз ціна не дешева, там немає знижок, там просто пряма ціна. Ви можете просто зайти подивитись. Тому що цінність цього курсу для вас, я думаю, буде якраз максимально масштабна. Якщо вам подобаються мої слова, якщо ви хочете зробити свою прогресію і зробити це самостійно, і зробити це відносно дешево, тобто в порівнянні з моїм супроводом, ви це можете зробити самостійно на моєму відеокурсі. Тому в посилання в Фейсбуці або Інстаграмі ви можете зайти подивитися. Тепер дивіться, якщо людина, наприклад, діабет другого типу, та? Максимально, що з нею може трапитись, високий холестерин. Якщо людина діабетик другого типу, вона приймає, наприклад, препарати для того, щоб зменшити цукор в крові, вона це робить і на тому фоні зростає в неї холестерин. Так, проблема холестерину. Холестерин, розумієте, ліпідопротеїн низької щільності зростають. Тобто це своєрідні транспортні білки, які переносять наш холестерин. Холестерин, блін, класна штука, тому що наш організм виробляє десь 15 яєць в день. 15 жовтків. Люди деякі бояться, боже, дивись, мені треба з'їсти 2 яйця.
не думають, що там є селен, да? Не думають, що там є додаткові якісь мікро-макроелементи. Вони думають, що там яйця то жир, то погано, і тим самим заїдають булочку з маслом. Да? Ну, це круті люди, тобто я завжди пишаюсь таким людьми. Ось вони дуже свідомо підходять до свого життя. І значить, коли ми з вами починаємо, значить, ті ліпідопротеїни низької щільності руйнувати на високій глюкозі, проходить процес глікірування, коли починає глюкоза впливати на білок. Ну, наприклад, я вам говорив, що мені, наприклад, треба слідкувати за таким індексом глікірований гемоглобін. Тобто це береться еритроцит, його транспортний білок, і перевіряється, скільки там глюкози накопичилось. Бо цей білок живе там 120 днів. Тобто еритроцитик живе 120 днів, в даному випадку я можу побачити, скільки глюкози там налипло за 120 днів приблизно. Ось, беруть середній показник і враховують, чи в мене є ризик, наприклад, там діабету і тому подібного. Ось. Але коли глюкоза постійно висока в крові, у нас виходить так, що на постійній основі, в принципі, цим людям навіть не треба перевіряти цей показник за глюкованості протеїну еритроциту. У них так вже він є. Але ще проблема, що проходить якраз всіх білків теж глікірування. Тобто колаген, шкіра. Ну, починається велика маса процесів, яка працює проти людей. Тобто ті, хто хочуть бути молодшими, при діабеті там, першого типу це дуже важко зберегти. Колаген, це сам білок, він буде теж глюкуватися, так? Буде в даному випадку руйнуватися, змінювати свою форму. І ось ці ліпідопротеїни низької щільності, це ліпідопротеїни, в принципі, в нормі ловляться нашою печінкою. Але коли ці ліпідопротеїни, коли вони не використовуються, зважте. Але якщо вони є змінені, тобто на них вплинула глюкоза, тоді що відбувається? Тоді відбувається жесть. Тоді відбувається, що вони змінюють свій розмір, і їх не може захвачувати печінка. Тобто, виходить так, вони постійно циркулюють в крові, і оцей глікокалекс, про який ми говорили на початку нашої трансляції, захищає нас від нього. Але коли руйнується цеплівка, тобто всі білки можуть легко проникати в епітелій. І все, йде формування своєрідних тромбів. І тут круто звучить, тобто ми всі знаємо, що таке холестерин поганий, але багато людей навіть не знають цієї маленької деталі, яка дуже важлива для нашого організму. І ось, діабетики другого типу, ну, мають просто масу проблем з цим. По-перше, вони прокидаються вночі, по-друге, у них є ризик тромбування, по-третє, в них високий холестерин з ліпідопротеїнами низької щільності дуже високим, а ліпідопротеїн низької щільності, якби добрий холестерин, дуже низький. В нашому випадку ми отримуємо дисбаланс. Ми отримуємо просто викид і все. Цим людям потрібно балансувати цукор, балансувати кожного разу свій організм для того, щоб підтримати. Тому що імунні клітини при високому цукрі вже втрачають свою таку сильну ефективність, як ми говорили на початку, коли глікокалекс не працює, або коли проходить запальний збій, клітини вже не так серйозно відносяться до нього. І тут проблема. Десь так. Що б я ще на вашому місці зробив, тобто що я буду робити, якщо захворію коронавірусом, та я б ще на вашому місці от також погляну і на своєму місці на забезпечення організму всіма електролітами, тобто те, що ми говорили по позитивному заряду калію, натрію, насос, ми це балансування маємо підтримувати. Це третій пункт, який важливий, тому що без цього ми не зможемо виштовхувати з клітин і запихати в клітини рідину для того, щоб метаболіти, які там формуються, були очищені. Нам потрібно, щоб організм балансував. По тренуванню хоча б якусь активність для того, щоб проганяти кров. Сильних анаеробних тренувань ми з вами не робимо. Давайте я подивлюсь, скільки часу пройшло. 33 хвилини я вже буду йти на завершення. Ось, десь так. Розумію, що трансляція сама по собі є важкою. Сприйняття трансляції важке, тому що вона вже на вечір. Але я сподіваюся, що хтось з вас все-таки для себе щось почерпнув цінне. Хтось з вас все-таки почне діяти і робити ті кроки з цього відео. Можливо, десь звук на Фейсбуці не був якісний, хоча мені дуже цікаво, чому. Зараз я подивлюся. Фейсбук, як мене чути? Скажіть, будь ласка, хто зараз дивиться на Фейсбуці? Напишіть мені, будь ласка, чи добре чути. Окей, добренько. Тоді наша з вами ціль – старатися максимально себе забезпечити мікро-макроелементами. Це перше, що ми маємо зробити. І коли ми будемо з вами діяти, ми будемо діяти поступово. Ті, хто зараз, ви знаєте, тобто росте статистика, мені там дзвонять з одного боку, з другого боку, і всі кажуть, там коронавірус росте, зараз Чехія, Україна, Чехія вже закрита, тобто там 500 метрів з дому не можна виходити, в Україні кожного дня, тобто в мене рідні, я теж за них хвилююсь, та? Тому що вже старші віці.
Ну, якби починається такий кардинальний пік, але ми ще не відчули сильних холодів, що це буде, коли буде там мінусова температура, слякоть і львівський класний дощик, знаєте. Ми маємо з вами свідомо підходити до цього, і поки що є у вас час підтягнути цей рівень здоров'я, на мій погляд. І в мене є час підтягнути, тому що я теж не є якийсь ідеальний для збереження свого організму, тобто я харчуюсь деколи шлакоїжею, і це всі знають, тобто в мене є читміли і тому подібне. Рухаємося вперед, діємо. Я дякую, що ви були на цій трансляції, дякую, що ви завітали хоча б на хвилинку на дві в цій годині. Більшість я розраховую, що буду дивитися це відео в трансляції, вже в записі самій, так. В онлайні з ким я побачився, з тим побачився. Якщо вам сподобалось відео, понатискайте сердечко, понатискайте в Фейсбуці, там лайки, в Інстаграмі сердечко. Для мене це буде дуже цінно. Понатискайте, будь ласка, я буду бачити зараз ваш фідбек. Так, бачу, пішли сердечка. Добре, чудово, чудово. Дуже вам дякую за те, що... О, дякую, дякую. Дуже дякую за те, що ви прийшли. Дякую вам і гарної ночі. Гарно поспіть і пам'ятайте, що при сні нас виділяється гормон росту, який може нам допомогти зберегти наш колаген. Дякую вам. Все. Па-па. Дуже дякую, Катерина, за ваші сердечко і за підтримку. Па-па!